чому проблема України? Вона йде на поводу у якихось гравців там, геополітичних. Україна не намагається створити свій формат щодо своєї проблеми. Тобто Україна зараз не має повноцінної суб'єктності у питанні України. Це виглядає дещо безглуздо, проте це є так. Тобто я вважаю, що Україна має на геополітичній арені чи робити собі такі умови, щоб впливати на процеси, чи ситуативно користуватися їм. От беремо приклад Росії. Вони скористалися тимчасовою слабкістю України, відкусили Крим, відкусили частину Донбасу та Луганської області. Ми намагаємось натомість випрохати у когось захист для нас. У нас є певні важелі, тобто у нас є Будапештський меморандум. Я, звичайно, скептично відношусь до того, що хтось за нас поверне нашу територію, однак це наш важіль в політичному тиску на підписантів цього Будапештського меморандуму. Тобто у всіх них є вибори. Тобто, якщо ми пишемо офіційний лист до США, до Великобританії і кажемо, поважні партнери, а чи не хотіли б ви виконати свої зобов'язання щодо цього Будапештського меморандуму? І там вони дадуть нам відповідь. Звичайно, вони не пошлють нам миротворців своїх, я в це не вірю, я дуже слабко в це вірю. Вони нам дадуть листа, ні, ми не будемо цього робити. Можливо, вони дещо завуалюють це, однак суть залишиться такою. В них будуть вибори, і ми зможемо сказати, поважні партнери, а ми зараз звернемось до спільноти вашої і скажемо, що керівництво держави не виконує свої міжнародні зобов'язання. Подивимось, як вони на це подивляться і як вони відреагують під час виборів на це. Тобто, не хочу, щоб був шантаж, звичайно, Україною своїх партнерів, однак ми маємо мати ці важелі. Не значить, що ми будемо це використовувати, однак ми маємо їх і мати, і створювати. Тобто Росія за цей час, коли Україна, будемо відверті, попрошайничала і намагалася у когось випросити якийсь захист, Росія просто налагоджувала контакти, в першу чергу економічні, з тими людьми та міжнародними домінантами, які мають вплив на процеси. З Францією, з Германією. І навіть тепер після курдів, я думаю, там США не все так однозначно для нас. І я думаю, що мусять бути питання в нашого МЗС, чи настільки США буде нас відстоювати у питанні територіальної цілісності України. Тобто ми маємо це все зважувати. Побачили, як вони це роблять, робимо, не дзеркально так же, однак ми маємо свої козирі створювати. І в такому разі Україна зможе чи ситуативно, коли буде слабка Росія, ЛНР, ДНР, відкусувати назад свої території, чи ми створимо справжній міжнародний тиск на Росію, коли ми зможемо забрати свої території, а їй невигідно буде цьому якось пручатися.